Навесні Нацкомісія з енергетики та комунальних послуг придумала блискучу ідею. А давайте, подумали в комісії, ми будемо купляти українське вугілля за ціною, як в Німеччині. А що, цікаво. Особливо такому підходу мали зрадіти у Ахметова, адже за нової тарифікації прибутки вугільного монополіста миттєво зростали. І був лише один малесенький недолік. Для всіх інших зростали комунальні тарифи. Особливо нещадним голова комісії Дмитро Вовк виявився до самого себе, адже буквально за місяць до цього креативу у його родині з'явився новий будинок. Величезний, дорогий. Про неощадливість людини, яка впливає на ваші комунальні платежі, Мар'яна Матрунич. Дмитро Вовк, йому всього 27, а його кар'єрному злету можна тільки позаздрити. У 20 років віце-президент у компанії «Інвестиційний капітал Україна» Валерії Гонтарєвої, потім менеджер «Рошена» у Москві. Після повернення до Києва життя Вовка стає ще солодшим. 30 грудня 2014 року Петро Порошенко доручає Дмитру Вовку керувати структурою з річним обігом у 400 мільярдів гривень. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ця комісія займається ціноутворенням та встановленням тарифів. Простіше кажучи, від цього органу залежить, який саме рахунок вам буде виставлено за спожиті послуги. Після приходу Вовка у березні цього року Нацкомісія міняє формулу, за якою визначається ціна на вугілля, яке держава закуповує для опалення. Новаторська ідея отримує назву «Роттердам плюс доставка» і викликає шквал критики. «Роттердам плюс доставка» працює таким чином, що у нас береться ціна вугілля, яке є вже доставлене у Роттердам, це порт в Західній Європі. Причому це вугілля туди їде або з Південної Африки, або з Колумбії, або з Північної Америки. Тому фактично вже навіть доставка до Роттердаму вже включена в ціну того вугілля. Але до тієї ціни вугілля додається ще доставка морем в Україну плюс перевалка в порту. Україна не завезла з Роттердаму жодної тони вугілля. Воно потрапляє на українські електростанції з ЛНР та ДНР, а також з Волинської, Львівської та Дніпровської областей. Фактично, комісія запропонувала купувати українське вугілля за ціною африканського палива, перевезеного через півсвіту. Відразу після прийняття формули облігації вугільного монополіста компанії ДТЕК Ріната Ахметова зростають на 40%. Та ціна із завищенням, вона закладена в наш тариф електроенергії. І це, власне, є однією із причин того, чому тарифи ростуть. І якщо ця формула не буде змінена, то вони будуть продовжувати рости. Нова методика «Роттердам плюс доставка» лягла в основу всіх інших розрахунків для встановлення тарифів. У мене пропозиція, якщо перерізувати все обговорення, членам комісії підтримати озвучене подання. Рішення прийнято. Молодий, ефективний менеджер приходить навіщось на державну службу, щоб прийняти не надто ефективне рішення, яке завдасть удару по ваших кишенях. Та й на кишенях самого Вовка держслужба, принаймні офіційно, відбилась не найкращим чином. За останні 3 роки доходи Вовка суттєво знизилися. За 13-й рік задекларував понад мільйон. За 2014-й, коли ще працював на «Рошен» у Москві, 640 тисяч гривень. Та одержав 2 мільйони в російських рублях. Я до комісії заробляв набагато більше. За рік роботи в Нацкомісії Дмитро Вовк майже нічого не заробив. Сума сукупного доходу за 2015-й всього лиш 68 тисяч 997 гривень і 90 копійок. А чому лише 87 тисяч задекларували? У вас така маленька зарплата? Доходи скромні, адже півроку Вовк працював задарма. Офіційно оформився в Нацкомісію тільки з червня минулого року. Та на засідання комісії, яке має підвищити тарифи всій країні, чиновник приїжджає на новому «Мерседесі». Щоб зафільмувати нову покупку Вовка, ми прийшли на одне з засідань Нацкомісії. Та працювати за графіком тут не звикли. Перенесли на 12, ще на 12. Причина кворуму, тобто там на нараді, тобто не виходить. Ну, ті, хто, у нас ж колегіальний орган, у нас не єдиначай, тобто має бути кворум. А голова теж не прийде? Кілька годин чекання і до комісії пішки прямує Дмитро Вовк. Замість відповіді про «Мерседес» він анонсує регламент засідання. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні не на своєму новому «Мерсі»? Я вас запрошую, сьогодні гарний привід відвідати комісію. Якщо 24 канал, сьогодні розглядається
акт перевірки Львівводоканалу, ви можете бачити, як ефективно управляється підприємство. А щодо машини, звідки у вас кошти на новий Мерседес? Скажіть, будь ласка, звідки у вас кошти на новий Мерседес? Декларації розміщені на сайті комісії, починаючи з 2013 року. А новий Мерседес? Ви ж його зареєстрували нещодавно. Доки очільник комісії прогулювався та ухилявся від відповіді, охорона заховала Мерседес у внутрішньому дворику. Ось він, Мерседес GL 550, 2010 року випуску. Вартість ненової 6-річної автівки біля $40 тисяч США. Декларація є на сайті, там все видно. За декларацією на банківських рахунках Вовка за минулий рік – $1 мільйон. Придбати Мерседес Кубік він міг би лише за рахунок жорсткої економії на всьому, навіть на комунальних послугах. Та подальше розслідування показало, комуналка для Вовка зросла значно більше, ніж для всіх. Адже за місяць до створення нової формули у її автора з'явилась нова нерухомість. Чи може людина з приватного сектору, яка обіймала там не останні посади, придбати собі Мерседес? Звісно, може. Та й до цього у Вовка була Інфініті, а до Інфініті інший Мерс. Все нормально, в нього запасів на це цілком вистачає. І я навіть не сумніваюся, що в наступній декларації Дмитра ми цей Мерседес побачимо. Але будинок, про який піде мова далі, вже навряд чи. І навряд чи у Вовка зможуть пояснити походження вже таких коштів. Раніше цей маєток в Царському селі під Києвом належав заступнику голови Верховної Ради Олександру Зінченку. Тепер 4-поверховий будинок на майже 800 квадратних метрів у повному розпорядженні Дмитра Вовка. Поруч ліс, озеро та серйозні сусіди. Колишній міністр палива й енергетики Юрій Бойко та колишній міністр екології Микола Злочевський. Охорони тут багато. Стережуть багатіїв чиновників і бізнесменів. Ні. Що ні? Не проїдете. До будинку не пройти, не проїхати. Ані в декларації Вовка, ані в реєстрі за його ім'ям цей будинок не знайти. Офіційно нерухомість оформлена на Лілію Сільченко. Півгектара землі та будинок на 800 квадратів Сільченко купила наприкінці лютого цього року. Ціна угоди невідома, але в 2004 році лише офіційно Зінченко сплатив за маєток $250 тисяч. Нині ріелтори оцінюють вартість подібного житла у 1,5–2 мільйони. Для того, чтобы быстро продать этот дом такого плана, вот, чтобы быстро, это $1 200 000. Полтора миллиона, $1 200 000. 2 миллиона – это рыночная цена, которая, он постоит там где-то полгода и продастся за эти. Но покупатели есть на такой дом. Офіційно Лілія Сільченко не має і не мала ніколи бізнесу. Її батьки теж не були підприємцями. Де працює пані Лілія, невідомо. Сусіди теж не знають. Я навіть не знаю, ким вона робить, чим вона займається. За документами, єдине, що пов'язує Сільченко і Вовка, саме Лілія була попередньою власницею Мерседеса голови НКРЕКП. Та поза документами та деклараціями їхній зв'язок тісніший. Достатньо показати сусідам Сільченко фотографію Вовка. Бачила я мужчину як-то. Покажіть мастерство, знаєте, як такий. По-моєму, так. Він, так? Так. Трохи чекаємо під будинком, і ось він, сам Дмитро Вовк. А ви тут проживаєте? Ні. У мене є свій приватний час, як ви бачите, вже 9:30. Запитуємо про джерело доходу Лілії Вовка. Ну він же точно має знати. А ви не знаєте, звідки в неї можуть бути кошти на житло? Не знаю. А чим вона займається? А це не до мене питання. А ви ж її знаєте. Чим вона займається? Скажіть, Як будь вас ласка. звати? Мар'яна. Мар'яна, Так. що я можу робити, коли на робочий час? Схоже, питання про Лілію роздратувало пана Вовка. Пояснювати нічого він не став, бо, як виявилося, питання про нерухомість – то приватне життя. Я можу мати приватне життя? Можна. Ви можете Дякую. допомогти, щоб зв'язати з Дякую. Лілією? Ні? Дякую вам. У всіх трьох деклараціях Вовка з 2013 по 2015 рік вказано 2 земельні ділянки та житловий будинок. З реєстру речових прав відомо, що будинок на 243 квадратні метри за Києвом придбаний 2009 року. Є у Дмитра Вовка і квартири в Києві. Третина квартири в новобудові Солом'янського району Києва, ще одна на Печерську, придбана і задекларована 2014 року. При ринковій ціні квартир з радянським ремонтом у $1200 за квадрат Вовк зумів купити квартиру майже вдвічі дешевше.
Я можу мати приватне життя? До НКРЕКП у Вовка було достатньо квадратних метрів, а цьогоріч стало ще більше. Та навряд чи Вовк переймається тарифами для утримання власної нерухомості. Його формули – то його приватне життя. Минулий тиждень пройшов під егідою електронного декларування. І пан Вовк вчасно навів нам чудовий приклад, як принципово можна декларування уникнути. Достатньо не оформлювати стосунки, і будинок за $2 мільйони можна не вносити до жодної декларації, тому що його дуже важко знайти. І, знаєте, залишається лише сподіватися, що раптова поява цього дуже дорогого будинку ніяк не пов'язана з появою через місяць ідеї дуже високих тарифів. Ці тарифи навіть Кабмін засудив, але Вовка вони не злякали. Мабуть, той будинок, попри 4 поверхи, вкрай енергоефективний.